Львів'янка Наталія Бунза дефілює у одязі власного дизайну. Каже, пішла навчатись на курси кривайської майстерності, щоб удосконалити свої вміння, вже маючи певні знання про шиття. Взагалі це все було насправді досить спонтанно. Я не можу сказати, що ідея спочатку прийшла в мою голову. Перший виріб, який ми шили, це була спідниця. Я вирішила пошити джинсову спідницю, але вже в процесі, вже майже на завершальному етапі, мені чогось бракувало, вирішила додати до неї бахрому з екошкіри. І так само зверху, спочатку це мала бути замшева сукня, а потім в процесі я зрозуміла, що мені не вистачає тканини, тому стало боді, а не сукня. Також сьогодні свій сертифікат про завершення навчання отримала Єлизавета Тютюнник. На момент повномасштабного вторгнення дівчина жила у Харкові. У березні переїхала на Львівщину. Життям я займаюся вже якийсь час, але мені не вистачало практичних знань, так сказати. Я не зшию костюми насправді, але не вистачало бази. Як обробляти щось і так далі. Безкоштовні курси кривецької майстерності стартували в кінці вересня і мали завершитись за 2,5 місяці. Але навчання затягнулось через відключення світла. Більшість учасників курсів – це вимушено переміщені люди. Курс поділений на три блоки. Це є спідничка, штани і плечові вироби. Тобто основу вони пройшли за 2,5 місяці, основу, перші ази, всі учні пройшли і дуже успішно. Ці курси відбулись в межах проєкту «Профешн». Паралельно у Львові створюють тематичну бібліотеку. Там буде дуже багато всього, це великий простір на 330 квадратів. В ньому буде коворкінг і читальня, бібліотечна зона, а буде зона кравецької майстерності, тобто така ніби виробнича майстерня кравецька, де будуть ось всі наші машинки знаходитись, де наші учениці, які вже пройшли навчання, зможуть просто там собі виробляти і шити якісь вироби. І нові учні, яких ми будемо набирати, теж можуть там навчатись. Сьогодні випустились 20 учасниць. Наступний курс стартуватиме у лютому. Іван Кадусько, Тарас Патлякевич, Суспільне новини, Львів.